Друзі, ну якщо ви ще не вибрали собі причіпний оприскувач, то на моєму фоні ззаду стоїть класний оприскувач Бертул, який коштує як причіпний оприскувач, але це самохідна машина. Самохідна машина з об'ємом баку 3200 літрів, зі штангою 30 метрів і з розширеною колією. Ну, мені здається, в ній є все, що потрібно для роботи в полі. В тому числі і класна навігація. Доброго дня. На базі Astra з'явився новий самохідний оприскувач. Новий в плані поповнення по стану БУшний. Це оприскувач Bertool Raptor 3240 2013 року випуску з напрацюванням 4035 годин. Значить, даний оприскувач знаходився в одних руках, обслуговувався частково компанією Astra, частково іншою компанією. Значить, забрав він по трейдину з двигуном Deutz на 200 кінських сил, зі штангою на 30 метрів, 4-секціонний, без будь-яких питань по гідростату, по насосу, по двигуну. Тобто даний оприскувач на момент трейдину працював в полі, забраний він був по факту з поля, і на сьогоднішній день він підготовлений компанією Astra для роботи в полі. Якщо коротенько пробігтися по роботам і по його стану, хочу звернути увагу на наступне. Момент номер один. На оприскувачі була повністю відремонтована штанга. Тобто штанга замінювала ще, як оприскувач був у клієнта компанії Політехніка. Вона зробила повноцінну реставрацію даної штанги. Нашою компанією були замінені квадрикси, всі форсунки. От, передивилися шланги, передивилися всі стики. По штанзі питань ніяких немає. Далі. Було замінено палець осі, тобто тут була повноцінно проведена робота. Палець, сальники, підшипники, тобто це все комплектно замінилося. Питань по ходовці немає. Він був повністю перекрашений, були прибрані моменти, оці всі ржавчини, оці всі, ну, якби негаразди. Він був приведений в бойовий стан. Колія оприскувача, яка вона знаходиться в ширині 3,1 метр – це внутрішня, і 3,6 – це зовнішня. Тобто, по факту, це у нас колія там, той же самий там, джуніровської сівалки, там з міжрядкою 70 см. Тобто вони збільшили колію на ньому? Так. Вони збільшили колію. Ці всі моменти, це вже вони в господарстві в себе варили? Так. Доварювали оці розширювачі? Це все було зроблено ними, якби під їхню техніку, під їхні запити. Дана конструкція себе показала в роботі як доволі гарна конструкція, без зайвих питань. Якби, хто працює там з міжрядки 70 або міжряддя там не є принциповим якимось питанням, цей оприскувач був би дуже, скажімо так, гарний і приглядівся б. На даному оприскувачі, ще раз повторюся, 30-метрова штанга. Він у нас на 5 секцій відключення. Штанги в оприскувачах Bertool – це, скажімо так, одна із таких важливих фішок. Це перше, це трикутна форма штанги. Вона захищає безпосередньо всі форсунки, всіх квадрикси від побиття, від зачіплянь всяких різних. Ну і плюс у Bertool є власний патент на цю всю систему. Тобто, ну, в принципі, по штанги питань немає. Ідеальний баланс, ідеальна рівновага. Ну і штанга це показує в найкращих таких. А ти казав, штангу міняли. Чому вони міняли штангу? Вона була відремонтована, тому що на господарстві були, там, було завдано якісь там механічних пошкоджень. От, і даби не переварювати, не вносити якісь корективи в існуючу штангу, було прийнято рішення віддати безпосередньо до професіоналів, от, які повноцінно відновили штангу, її передивилися, вирівняли, проварили і по факту зробили її, можна сказати, як новою. По оприскувачу також всі подушки працюють ідеально, жодна з подушок не здуває. Повторюсь, гідростати, все це діло перевірено, перевірялося воно безпосередньо в полі, заливалася повна бочка води безпосередньо нами і повна бочка виприскувалася. Тобто було перевірено всі елементи, оприскувач у нас в робочому стані. По бортовим, по двигунам, по всьому цьому ділу заперечень немає. Також дуже важливий момент, хочу зазначити, що даний оприскувач продається уже з встановленою трембловською навігацією, яка саме ж, і про неї я вже там розкажу, як перейдемо до салону. А її ізначально не було на ньому? Ні, не було. Не було, вона вже була довстановлена клієнтом. Ну, тут просто залежно від того, у кого які потреби. Хтось трімбл ставить, хтось джон'єр і пішло-поїхало. От. В принципі, я пропоную
Давай. Дивися, середньо. Пішли. Оприскувач у нас запускається на холодно добре, без питань, працює рівненько, тихенько. В принципі, по органам управління тут все достатньо просто. Зверху маємо органи керування безпосередньо світла, омивачів, підігрівачів, зеркал, налаштування зеркал, музика, світло, як би тут понятно, тут все по базі. Дана панель у нас відповідає за керування трьома типами ходу. От. Тут, в принципі, я навіть не знаю, чи є сенс тут зупинятися, тому що тут все якби максимально просто, максимально зрозуміло. Парковка, обороти, ход, збільшення оборотів, зменшення оборотів. Також патент борту – це безпроводний джойстик. Джойстик у нас знімається, що надає нам можливість керування безпосередньо із вулиці, і з кабіни, ну і якби де зручно. А для чого це? Для чого це зроблено, аби оператор міг вийти і оцінити безпосередньо робота там штанги, чи не день, чи не задіває, подивитися на неї в цілому, якби там оглянути всі органи і всі ці моменти. Ну, тобто, це по факту максимально зручно. От я з кабіни там не бачу всієї штанги на 30 метрів. Десь бак перекриває, десь безпосередньо рамка перекриває. Вийшов, розклав, передивився, циліндр не течуть, все працює. Ну, дуже зручно, якби і для оператора, який працює годинами, днями на прискочі. Це класна штука. Як і казав, на прискочі настановлена навігація кремлівська. На моніторі це FX750. От, 5 секцій. В принципі, якби у них моніторка все діло максимально зрозуміло. Режими там ночні, днівні, по штанзі, вверх-вниз розкладання, складання, замки закриваємо, складаємо і пішло пихо. Тобто, за допомогою даного монітора у нас задаються всі функції на оприскування, на роботи. Ну, повноцінно, скажімо так, на всі моменти по прискочу. От. По моніторки. Вони всі стандарти йдуть на 12 секцій. На даному прискочі у нас, повторюсь, їх 5. Але якби там при можливості, при бажанні, можна доставити додаткову секцію і буде, так сказати, більше. Розширити можливості, так? Так, да, розширені можливості. Також демонструю, що у нас напрацювання, як і казав, 4035 мотогодин. Так, це захисна шторка попереду. Ну, якби по факту все, що треба для роботи, в нас в ньому є. Все максимально, скажімо так, просто зібрано, кучно. Все під рукою. Ну, якби прискувач хороший, у прискувача є історія, у прискувача є обслуговування. І якби у нашої сервісної служби є розуміння роботоздатності даного прискувача. Скільки гектарів він відпрацював? Напрацювання на ньому 57 800 гектарів або 4035 мотогодин. Тобто для самохідних оприскувачів, скажімо так, ну, це і не маленьке, і невелике напрацювання. Це та золота середина, при якому він залишив свою роботоздатність при собі, от, і при ньому якби ще не присутні ніякі проблеми і питання. Також, що немало важливо, він був в одному господарстві, в одних руках. Ну і людина, яка на ньому працювала, по факту була відповідальна за роботоздатність даного оприскувача. А це є дуже важливим. От саме там при викупі там БУшної техніки, при перегляді сервісної служби, при підготовці і пішло-поїхало. Тобто ті нюанси, на які завжди треба звертати увагу. Воно тут все було витримано. Всі кнопки, все повноцінно у нас по факту працює. Все освітлення, там, ну, якби тут питань нема. Він передивлявся нами уже неодноразово. І також хочу зазначити, що ще раз буде переглянуто, тому що, ну, якби там сервіс завжди питається витримати, так сказати, рівень компанії. От, і ми питаємося підходити до цього максимально, максимально професійно. Заключили. Позаду знаходиться кнопка відключення мат, маси, кнопка аварійної зупинки, розетка 12-вольтна. Якби тут все, як я кажу, все під рукою. Клімат-контроль. Так би все хотів сказати. А, то він так керується такою панелькою невеличкою. Так, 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 невеличкою, але знову ж таки їдемо, грубо кажучи, в полі дотягнулися, не треба не підніматися з сидіння, нічого. Все зручно.
так. Зручно, все під рукою. Штанги. Тут якраз можна подивитись. Також повторюю, що бак у нас повністю цілий. Так. Бак у нас на 3200 літрів. Даного об'єму вистачає на повноцінну обробку і на мінімальний заїзд на дозаправку. Ну, це в залежності від норми, яку будуть виливати. Так, так. Кожного, які там запити. Так, якщо коротенько, в принципі, скажімо так, ну, я вважаю, що показали максимально таку стислу і інформаційну картинку. От, а тут вже запрошую на перегляд безпосередньо техніки у нас на базі. Коротеньке тестування, ми зі своєї сторони покажемо, розкажемо, що робилося, що побачили, в якому стані. Машина зараз повністю робоча, можна приїхати, забрати прямо з бази і так, працювати. Так, повністю робоча машина, приїжджаєте, забираєте і роз'їдете. Заробляєте на ній кошти. Так, аби... шини, в принципі, ще робочі, поїздять декілька сезонів. Шини, гідростат не підтікає ніде. Так, що тут у нас по системі оприскування? Це по факту по даній машині були більше проведені саме косметичні роботи, того що її роботоздатність не, так сказати, не задала питань там для сервісних інженерів. А кліренс, до речі, тут 1,60 м, чи може і кліренс в неї 1,80 м. Кліренс у нас статичний, він незмінний. О, тобто ці машини, які ще там йшли, ці якраз 13 роки, тут йшов незмінний кліренс 1,8. Якби цього максимально достатньо. Ну, 1,80 м, це в принципі всі роботи можна так, робити, так, це проблем немає. Плюс колія тут широченна, тут уже можна не боятись навіть на косогорах працювати. Також ж немаловажлива деталь, це те, що на самохідних оприскувачах борту у нас є режим роботи на схилах. Тобто, якщо оприскувач буде трошечки під нахилом, за допомогою джойстика вирівнюємо положення коліс, задаємо, скажімо так, наприклад, там задніх і повноцінно себе. Щоб вони ніби підповзали наверх, так? Так, так, так. Тож керується і передня, задня вісь? Так, і передня, і задня. От. І якраз ми комфортно себе відчуваємо при роботі на схилах. Відповідно, і радіус розвороту тут невеличкий. Так, і найголовніше питання, тепер скільки він буде коштувати? Найголовніше питання, це моя улюблена рубрика, так сказати. От, самохідний оприскувач, який присутній у нас на базі, коштує 68 тисяч євро. Це ціна вказана в безналі з ПДВ. Це ціна фактично причіпного оприскувача? Причіпного, так. Да. По факту, нового. Новий причіпний оприскувач, ну, залежно від комплектації, десь там коштує трохи дешевше, десь коштує трохи дорожче. От, уже залежно від комплектації, від регіонів і всього іншого, від компаній, які постачають. А так, безпосередньо, так, цей, саме цей самохідний оприскувач 68 тисяч євро, який по факту готовий вже до роботи в полі. От, очікуємо на перегляд. Тут уже безпосередньо будемо по місці контрактуватися. Або, що немаловажливо, можна і по телефону законтрактуватися, а там вже приїхати і подивитися, яку красу ви купили. Ну, в будь-якому випадку, все одно треба їхати, дивитись, для того, щоб пересвідчити, чи правду розказали, чи неправду. Так, так, по телефоні, так, так. Бо по телефону це такі продажі. Ну, але що ж, ну, по телефону це одне діло, але ж ми для того і знімаємо відео, щоб показати людям віддалено, в якому стані знаходиться оприскувач, щоб вже була якась там мінімальна, можливо, картинка, да? А вже приїхали, звичайно, що своїми очима подивитися, пощупати, проїхатись, завести, відчути ті емоції, ну, якби вже придбати, це, звісно, це інша справа. Ну, тут із таких, із найбільш таких виділяючихся, хіба що, це доварені оці проставки на осях для розширення. Так, так. Тут видно одразу, що сварка не заводська. Да, це воно робилося безпосередньо в господарстві. З однієї сторони можна називати це ляпом, з іншої сторони, залежно від потреб. Якщо ми знову ж таки беремо міжрядку 70, це не є ляп, це вже є там якийсь плюс, да, в роботі. Тобто вам вже не треба щось виставляти, щось видумувати, воно вже готово. Десь це плюс, десь це мінус, як і по факту в будь-якій техніці. О, тут більше залежно від потреби. Якщо підходить, тут ми впевнені в роботоздатності машини. От. І як мінімум там в основних елементах. Тобто по факту під'їхали, подивились. Ну, якби я більш ніж впевнений, що вона буде працювати. Так, окей.
що тоді, друзі? Під'їжджайте, дивіться, вибирайте. Тут, до речі, окрім оприскувача, ще дуже багато різних машин. Ці валочки є, телескопи є, оприскувачі інші є, трактори, сівалочки, глибокорозпушувачі, навіть комбайни є. Ось можете приїхати, вибрати собі навіть такого гарного комбайника і працювати собі, і горя не знати.